Вітаю! Один з найвпливовіших інвесторів планети Уоррен Баффет назвав криптовалюту біткоін «мігуром». Про це Баффет розповів під час зустрічі зі студентами в США. Бізнесмен зазначив, що біткоін не має реальної цінності і описав його як справжній мігур. Неможливо оцінити біткоін, тому що він не є активом, який має цінність, сказав Баффет і додав, що неможливо передбачити, як високо може піднятися ціна біткоін. Людей охоплює ажіотаж від великих рухів цін, і Уолл-стріт до цього пристосовується, сказав Баффет, зазначивши, що все це закінчиться погано. А ось співзасновник Apple Стів Возняк навпаки вважає, що біткоін за цілою низкою характеристик перевершує золото. Спеціаліст по криптовалютам Джеф Гарзік оголосив про створення валюти Метроном. Вона може вільно конвертуватися на різних блокчейнах. Також винахідник гарантує, що Метроном буде захищений від стороннього втручання, в тому числі з боку розробників. Перші 10 мільйонів токенів будуть випущені на платформі Ethereum в грудні. Підтримка інших платформ буде активована через кілька місяців. На сьогодні це все. До зустрічі наступного разу. А наприкінці, як завжди, курси валют на сьогодні.